Вітаю вас в ефірі інформаційна програма «Вісі ТТБ». В студії для вас сьогодні працюю я, ведуча Наталя Михайлієва. Наші знімальні групи підготували для вас чимало цікавих сюжетів. Але спочатку анонс найактуальніших. На Тернопільщині близько 70 аптек уже зголосилися обслуговувати покупців за програмою «Доступні ліки». У Тернополі в центрі міста знайшли людські рештки, що датуються 19 століттям. Писанка з Тернопільщини майже метр у висоту дивує жителів столиці, а трішки менша її копія стоятиме у Теребовлі. В Україні нарешті почала діяти програма Міністерства охорони здоров'я України «Доступні ліки». Вона передбачає можливість для людей, які хворіють на серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму і діабет другого типу, купувати деякі медпрепарати із значною знижкою або взагалі отримати їх безкоштовно. Чи багато аптек на Тернопільщині долучилися до цієї програми і чи відчули насправді покупці суттєву вигоду, дізнавалася моя колега Ірина Терлюк. Сьогодні на Тернопільщині близько 70 аптек уже зголосилися обслуговувати покупців за програмою «Доступні ліки». Їх список розмістили на сайті Управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Проте він ще не остаточний. Першими долучилися комунальні аптеки, проте є і чимало приватних. Вони мають можливість, приватні аптеки, також заробляти кошти, тому що це є бізнес. Тобто є відповідно визначена гранична норма ціни мінімальна і максимальна. І відповідно аптечна мережа отримує проводить закупівлю препаратів, і вони проводять їх реалізацію. Тобто вони заробляють кошти на цьому проєкті. Та от тернополяни скаржаться, що у багатьох аптеках медикаментів, передбачених програмою «Доступні ліки», немає. І звідти людей відсилають до інших фармацевтичних установ. Зазвичай до популярної у місті Тернопільської аптеки номер 78. Йдемо туди, щоб перевірити, чи наявні там так звані «доступні ліки». І от дали ті рецепти. І куди не підеш, їх нема ніде. А скільки аптек ви вже обійшли? Третє. Ми сказали, що ніде не дають. Сказали, ідіть сюди в центр 78 аптеку. Якщо тут дають, дадуть, добре. Ні, то значить, на Тернополі така програма не діє. За граничні ліки треба доплачувати. А наші замінники сказали, що буде безплатно. І де не підеш, нема ніде. Є 70, є 90, є 120. Є різні ціни. І залежить від аптеки. 100 метрів аптеку, вже 20 гривень може бути різниця. На медпрепарати, передбачені програмою «Доступні ліки», ажіотаж. Хворі одразу ж після прийому лікаря йдуть до аптек, бо хвилюються, що усім здешевлених медикаментів не вистачить. По телебаченню в останніх новинах передавали навіть на вихідні, що вже ліки розібрали, вже їх немає по тих рецептах. А нас взагалі ще не давали. У п'ятницю я ходила по тих аптеках до неї своїх знайомих, кажуть, ні, в нас немає, ідіть ще в центр, ті аптеці, що візьмете, щастя ваше, бо у нас ще не давали. Пан Іван прийшов за трьома різними медпрепаратами. Один буде в кінці тижня, за другий треба оплачувати, а за третього зовсім нема. Будь мудрий і має здоров'я. Що будете робити? Не знаю, буду сидіти, чекати змилування. А що робити? До кого йти? А от пані Юлія безкоштовно ліків таки дочекалася. Щоправда, не тих, за якими прийшла. Повністю безкоштовний вам вийшов. Дякую. Будь ласка. Значить, є безкоштовний лік. Ми вам вдячні. Метапролол, не знаю. Я ними фактично не користувалася. Але ті, що я користуюся, мені сказали, що їх безкоштовно на знижки немає. Сказали всі брати, вони аналог. Замінник. Можна замінити. Попробуй, може, десь буде все добре. І за це вдячний. Є покупці, які із ситуації виходять іншим чином. Якщо ліків у продажу наразі немає, роблять замовлення. Від чого ліки? Від цукрового діабету. А крім того, не виписують решти. Мені треба, наприклад, від серця, мені треба від тиску. І от зараз вам сказали прийти? Сказав на четвер. Деякі ж покупці неприємно здивовані, бо за ті ліки, які раніше для них були безкоштовними, тепер доводиться платити. Колись не оплачувала того метаміна, зараз мені сказали доплатити 25 гривень. Я ж не оплачувала. Що, вони були безкоштовні колись? Так, так. Безкоштовний рецепт повністю. Зараз вони прийняли пілотний проєкт. Людина має встановлений реєстр цін, які підпадають під державне відшкодування, і скільки людина має доплатити за них. Там є дві дози безкоштовних, 850 і 500, а решта все доплачувати. Ті, що безкоштовні, немає де замовити. Справа в тому,
відомо, що раніше діяли звичайні безкоштовні рецепти, а тепер задарма або ж зі знижкою відпускають лише препарати, передбачені програмою «Доступні ліки». Пан Володимир задоволений, що отримав медикаменти для лікування цукрового діабету другого типу безкоштовно, але це за програмою, яка діяла до 1 квітня. Кошти на ці ліки були виділені з медичної субвенції. А от за новою програмою «Доступні ліки» за безцінь цих медикаментів наразі нема. І скільки ви за них заплатили? Ноль. Не дали згідно рецепту, але та програма діє з нового року і до 1 квітня. А тепер вже вона, мені сказали, не діє, тепер вже інша. Тому що рецепт виписаний 30 березня. Якби він був виписаний, скажімо, там 3 квітня, я б вже не отримав це. На запитання, чому в аптеці немає більшості медикаментів, які б мали продавати безкоштовно або зі знижкою за програмою «Доступні ліки», фармацевти пояснюють. В основному немає, тому що ми не мали часу замовити. Замовляємо ми за свої кошти, нам наперед їх не дають. Велику кількість ми не можемо замовити аналогічно за свої кошти. Ціни не підходять за купівельні під ті, що вони там вказали. Якщо от я кажу, там 100 прийняли, ми закупляємо за 140, він не попадає в той проект. Поки що деякі аптеки, що увійшли до списку тих, які обслуговують за програмою «Доступні ліки», не відпускають препарати безкоштовно чи за знижками. Зараз тільки заключаються договори і, ну, так як нам сказали, це приблизно буде в половині квітня повністю, бо тому що зараз повертаються всі препарати на фірму для того, щоб зменшити ціну. Ну, тобто люди звертаються, але, на жаль, ще немає до заключеного договору. Тим часом в обласному управлінні охорони здоров'я запевняють, що для того, аби програма «Доступні ліки» запрацювала повноцінно, потрібно більше часу. Наразі домовляються з іншими аптеками про таку співпрацю і очікують, що вже незабаром здешевлених ліків для жителів області буде вдосталь. Сбербанк покидає Україну, зокрема Тернопіль. Така інформація шириться просторами інтернету. На офіційному сайті оприлюднили рішення про вихід банку з українського ринку. Детальніше про це дивіться у сюжеті Марти Журавель. Нещодавно Сбербанк оголосив про укладення договору щодо продажу української філії банку консорціуму іноземних інвесторів. Серед передумов називають негативні тенденції в економічному житті України. Керівник відділення у місті Тернополі підтверджує інформацію про підписання договору та переговори, які ведуться. Проте зазначає, що жодних результатів ще немає і коли будуть – невідомо. Рішення нашого акціонера, опубліковане на сайті Материнського банку, про підписання попередньої угоди з консорціумом інвесторів. Так, але ця угода не є ще завершена, тобто це стадії переговорів, я би так сказала. А, тобто остаточного рішення ще немає? Ну, остаточного рішення ще немає і немає його якоїсь оформлення. Так, тобто, наразі залишаємося в тому ж юридичному статусі, в якому ми працювали останні кілька років, тобто дочірнім банком російського Сбербанку. Також причиною продажу банку є події останнього місяця, введення санкцій РНБО, а також агресивні дії з боку політичної партії «Національний корпус», повідомляє прес-центр банку. Нагадаємо, що у Тернополі громадськими активістами неодноразово проводилися акції протесту стосовно Сбербанку. Насамперед нас мотивувало те, що 3 роки вже йде війна, і якби, напевно, час вже забороняти ці російські бізнеси в Україні, які спонсорують агресора, ну, може і невизнаного, але всі і так чудово розуміють, що Росія є агресором. Ну, от саме це і спонукало нас до таких рішучих дій. Ну, перед цим нам передавала акція. Минулого року ми подавали звернення міському голові і голові Тернопільської обласної адміністрації. Але, ну, рішення, ну, як бачите, держава не відреагувала, тому відреагували ми. Свої дії активісти не вважають надто агресивними та незаконними. Тернополяни здебільшого підтримують таку ініціативу і виступають проти розвитку бізнесу країни-окупанта в Україні. Як ставитися до закриття російського Сбербанку в Україні? По-русски, положительно. А чому? Так, всі ті гроші ж туди йдуть, я так розумію, на їхні потреби проти нас. Що то треба закривати? Мені банк цим заважав. Та він нічого хорошого не робив, що скільки пару раз здавав, якісь такі були, що єлі там ті гроші поздавав, так необережно здав, брав з ті гроші, то потім такі проценти мав. Я вважаю, що у нас достатньо банків, щоб був ще російський. Тому я вважаю, що ми можемо вийти
обійтися без російських. Звичайно, я чув багато інформації, що зараз російський капітал вливається в інші банки. Це також треба мати на увазі. І я надіюся, що це має на увазі Національний банк і робить все для того, щоб вони, не дай Бог, не маніпулювали цей ринок. Я рахую, що взагалі російських банків не потрібно в нас. О, якщо є наші працівники там працюють, я так розумію, що там є, значить дайте можливість поіменувати той банк на українських, а будуть українські капітали, але не Росія. Наші банки там в Росії, думаю, що ніхто їх не тримає. Прес-служба ПАТ «Сбербанк» запевняє, що із новими акціонерами банк продовжить роботу в Україні, виконуючи всі зобов'язання перед клієнтами. У Тернополі знайшли людські рештки, що датуються 19 століттям. Будівельники випадково викопали скелети під час ремонтних робіт біля пам'ятника Бандері. Подробиці у сюжеті Соломії Струс. Захоронення знайшли на глибині 30 сантиметрів під землею. За попередніми даними, рештки належать двом особам. Наразі їх відправили на експертизу. Криміналісти сподіваються з'ясувати стать, вік та причини смерті загиблих. Вчора близько першої години на службовий планшет прийшло повідомлення про те, що знайдені в парку рештки, можливо, людські. Добули, виявили місце. З того, що це людські рештки, ми зрозуміли по наявності двох черепів, схожих на людські. Питали людей, які виявили ці рештки, охороняли місце події і викликали слідчо-оперативну групу. Слідчі припускають, що скелети належать до 19 століття. Поруч із тілами виявили залишки одягу та взуття. На одному із черевиків зберігся штамп із датою – 1849 рік. На місці розкопок також виявили черепи великої рогатої худоби. Було виявлено залишки взуття, а саме три підошви, а також матерчасту тканину. При детальному огляді даних речей на одному з каблуків взуття було виявлено заводський штамп, на якому видатовано дата 1849 рік. Тому, можливо, дані скелети знаходяться в землі від початку ХХ століття. Зазначимо, що нещодавно на місці ремонтних робіт у парку Шевченка знайшли артилерійський снаряд часів Другої світової війни. На 32 тисячі домогосподар збільшилася кількість отримувачів субсидій у Тернопільській області у порівнянні з минулим роком. Сьогодні 222 тисячі сімей користуються цією соціальною послугою. Департамент соцзахисту проводить перерахунок субсидій за опалювальний період. Якщо у сім'ї відбулася зміна, яка може вплинути на призначення субсидії, то про це потрібно повідомити місцеве управління соціального захисту у місячний термін. Підвищення мінімальної заробітної плати не вплине на перерахунок субсидій у цьому році. З 1 травня відбуватиметься перепризначення субсидій на 2018 рік. В управлінні соцзахисту наголошують, що розмір субсидії залежить від доходу конкретної сім'ї. Мається на увазі те, що кожна місцева влада приймає відповідне розпорядження про завершення опалювального періоду. І відповідно до якого це може бути, скажімо, 2 квітня, це може бути 5 квітня, 10, 15, 20. І, власне, в цьому розпорядженні зазначено, коли закінчується опалювальний період для населення, яке здійснює опалення своїх житлових будинків або централізованим опаленням, або природнім газом для опалення, індивідуальним опалення. І тому громадянам варто слідкувати за місцевими засобами масової інформації, щоб орієнтуватися в використання власне енергоносія чи електроенергії, чи природнього газу для опалення. На сьогодні день підняття заробітної плати з 1 січня 2017 року не буде впливати на перепризначення субсидій у 2017 році і не буде впливати на надання субсидій в опалювальному періоді 2017-2018 років. Чому? Тому що при призначенні субсидій використовується для призначення субсидій використовується дохід за попередній календарний рік. Попередній календарний рік у нас 2016. У 2017 у нас попередній календарний
календарний рік 2016. Значить, відповідно, доходи будуть братися за 2016 рік. Вплив цієї мінімальної заробітної плати буде на перепризначення буде відбуватися у 2018 році в травні місяці. У Тернополі аферисти виманюють кошти у людей, представляючись представниками комунальних служб. Лише за один день працівники міського відділу поліції задокументували одразу два звернення мешканців Тернополя, де крадії назвались працівниками водоканалу і виманювали гроші довірливих тернополян. Такий метод шахрайства у Тернополі не новий. Подібні афери поліціянти розкривали і минулого року. Невідомі особи, приходячи в приміщення мешканців міста Тернополя, входять в довіру, представляються працівниками комунальних служб водоканалу, Тернопільгаз, під приводом заміни лічильника або зняття показників, називають вартість проведених робіт і, входячи ж в довіру, отримують грошові кошти від мешканців. Після того покидають приміщення і зникають в невідомому напрямку. Вчора за такою схемою псевдопрацівник водоканалу виніс із помешкання пенсіонерки гаманець та золоті сережки. Здебільшого шахраї полюють на людей похилого віку. Найкращий метод обдурити тернополян – зайти в квартиру тоді, коли неподалік і справді працює комунальна служба. Щойно хтось із мешканців сусідньої багатоповерхівки на вулиці Івана Франка викликав аварійну службу водоканалу. Ліквідувати поломку каналізації приїхали троє працівників. Тож, якби я була злочинцем, потрапити у помешкання однієї з квартир цього будинку було б дуже просто. Бо зі своїх вікон мешканці бачать, що роботи ведуться і переконані, що до них також можуть зайти аварійники, аби щось відремонтувати. Але будьте пильними, бо справжні працівники майже ніколи не заходять до квартир. Ми тільки на виклик. Тобто, і вас як розпізнати? Лише форма, документи часто питають? Документи ніхто не питає, бо приїхали, ми робимо роботу. Ми наружну вулицю робимо, наружну знаєте? Вулицю. Ми навіть в квартири не заходимо, в під'їзди, в підвали не заходимо. Ми тільки всього Богу. Про те, що аферисти представляються комунальниками, працівники служб знають. Не тільки водоканал, то є газ таке саме, є і ЖЕК таке саме, то всі. Ну, але працівники ж комунальних служб мають певні документи, тобто треба запитувати, так? Так, ну, та, документи, зараз документи зробити, то є 5 хвилин роботи. Подзвонити в двері працівники служб можуть у випадку повідомлення про борг та з метою записати показники лічильників. Власники 27-ї квартири від другого випадку перестрахувались, залишивши записку з показниками. Тернополяни, яких ми зустріли на вулицях міста, про такі шахрайські схеми знають. Та все ж правоохоронці застерігають бути пильними, бо злодії кожного разу придумують нові схеми шахрайств. Часто до вас приходять працівники комунальних служб? Чи показники зняти, чи ще щось? Приходять. Ви запитуєте документи цих людей? Звісно. Тобто вимагаєте, щоб представилися, чи телефонуєте, яким чином? Ні, я кажу, хто ви такий, ну, зараз можна і бандити зайти, розумієте? Дзвонять, відкриваємо двері, питаємося. Представляють документи, мають при собі? Мають, так, корочки показують. Шахраї йдуть до таких, а як я маю пенсії 1200, то що він до мене прийде? Але якби до вас хтось постукав, що представився, ви б документи перевірили? Я б не пустила б його до хати. Нікого би не пустили? Нікого. Ми знаємо то, прошу пані, ми знаємо, не приходять до нас. І стараємося з такими не зв'язуватися. В першу чергу мешканцям міста Тернополя потрібно бути уважними. Під час того, коли вони пускають невідомих осіб в квартиру, їм потрібно перевіряти посвідчення осіб, які приходять в дану квартиру, чи дійсно вони є представники комунальних служб. І в першу чергу дивитися, чи дійсно є від цієї служби лист розпорядження, або взагалі якийсь наряд на проведення тих чи інших робіт, і чи взагалі в будинку ведеться такі роботи по заміну лічильників чи по зняттю показників. Мешканка Тернопільщини, обороняючись, смертельно поранила нападника. Невідомі у масках увірвалися до літньої кухні приватного помешкання жителів села Біле Тернопільського району. Подробиці дивимося далі.
На момент нападу жінка в руках тримала ніж. Захищаючись, вона порізала ним правий бік нападника. Після цього невідомий вдарив її по голові. Почалася шарпанина, а далі чужинці втекли. Потерпілі зателефонували сусідові, який викликав поліцію та швидку. Будь-яких вимог про видачу якихось коштів, про заволодіння майном зі сторони злочинців не було. Ми перевіряли зразу ж вночі декілька версій. Думали, що може десь якась помста, може якийсь переділ якогось бізнесу. Вся подія, пригадує подружжя, тривала не більше 2 хвилин. Мешканців села доправили до лікарні. У чоловіка медики констатували перелом руки, у жінки – колоті ріжучі рани на руках та травми голови, на які довелося накладати шви. Наступного дня після нападу, а саме 5 квітня, на лінію 102 близько 7:15 надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що в селі Біле він виявив труп невідомого. Слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце події, оглянула тіло. Воно знаходилося за 200 метрів від будинку, де трапився розбійний напад. Неподалік виявили труп злочинця, і вже на наступний день ми встановили, що це за злочинець. Було кваліфіковано дії як розбійний напад, було зрозуміло про те, що цей напад якраз був з метою заволодіння майном потерпілих. Обидва злочинці кремезної статури. Один той, що загинув, іншого ми зараз встановлюємо місце знаходження. Наглі, немісцеві жителі, той, що помер, він мешканець Одеської області, в 2010 році був затриманий ще з групою злочинців за вчинення розбійних нападів по Київській області. Підозрювались вони у 6 розбійних нападах, катували людей, десь там тупили дітей для того, щоб заволодіти майном потерпілих. Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 187 частина 3 Кримінального кодексу України «Розбій, поєднаний з проникненням у житло, інше приміщення чи сховище». Діях потерпілий буду бачити, що це є необхідна оборона і будь-якої відповідальності, я думаю, що потерпіла нести не буде. Тобто дії були правомірні і була загроза їх життю і здоров'ю, і проникнення в їхнє житло. Я думаю, що тут проблем ніяких не буде. Ми захистимо обов'язково наших людей і будуть прийняті правильні законні юридичні рішення. Триває слідство. Тарас Приступа з Теребовлі представив нашу область на 7-му всеукраїнському фестивалі писанок. На Софіївській площі у Києві унікальний музей під відкритим небом налічує 580 робіт. Писанка з Тернопільщини майже метр у висоту дивує жителів столиці, а трішки менша її копія стоятиме у Теребовлі. Писанка, яку Тарас привіз, щоб показати нашим глядачам, має 60 сантиметрів висоти та 40 ширини. Згори і донизу розмальована пейзажними видами у світлих святкових тонах. Виготовлена вона взагалі, то йде з пінопласту, то викладач Теребовлянського училища культури Володя Худий, він виробляв такі заготовки. Потім шпаклюється, потім вже ґрунтується, підготовлюється, і я вже тоді розписую олійними красками. Потім після того покриваю лаком, щоб воно добре зберігалося, бо так як вона стоїть на дворі, різні погодні умови. Ну і після покриття лаком вона вже не боїться ні дощу, ні порохів, ну, і сонце може вже зберігатися тоді довго. Мені дуже подобається працювати в такому стилі, мені дуже подобаються наші українські такі пейзажі. І хотів показати красу нашої української землі. Посередині зобразив церкву. І трошки важко було працювати, бо на картинах то пишеться просто на одному, ну, на полотні, ніби на одній площині. А тут де об'ємна форма. І треба було повністю зобразити весь пейзаж, з'єднати його, щоб не було, як то сказати, ні початку, ні кінця. Тобто, якщо писаночка стоїть, можна в неї обійти навколо і буде постійно цікаво, де продовження. Все почалося із звістки київських друзів про проведення фестивалю писанок. Тарас, довго не думаючи, взявся за роботу. Спершу намалював велику писанку параметрами 90 на 60 сантиметрів. Зверху позолота, посередині пейзаж. До Києва її ледве довезли. Та реакцію глядачів автор залишився задоволеним. Я побачив, що інтерес до моєї писанки досить високий, що мене не може не радувати. Було багато дуже майстрів представлено, причому там взагалі то було 585 таких великих писанок. Були в різних вони
Було 384 авторських підсумки. Тобто кожен може зобразити те, що він хоче, як він це бачить, на свою думку. Були дитячі підсумки і традиційні підсумки. Тобто в категорії авторської підсумки то була повністю вся Софіївська площа заложена такими підсумками. І кажу, я побачив, що люди моєю цікавляться, кажу, що мене дуже радує, значить подобається, значить будемо працювати далі. Коли писану роботу відправили до Києва, з'явилася ідея зробити дещо меншу копію, щоб показати таке мистецтво і жителям рідної Тернопільщини. Тож цю дещо меншу писанку можна буде побачити у Теребовлянському парку князя Василька. Ще тиждень після Великодня усі охочі зможуть помилуватися дивописанкою та оглянути ще 7 схожих робіт теребовлянських майстрів. У рамках всеукраїнського турніру «Перлина Галичини» у Тернополі проходив обласний чемпіонат з тхеквондо. У ньому взяли участь представники команд 6 регіонів України. За спортивними перипетіями стежила і наша знімальна група. Борцівський турнір відбувався на базі спортивного комплексу Національного економічного університету. В одному з видів корейських бойових мистецтв вправлялися тхеквондисти з Тернопільської, Львівської, Івано-Франківської, Хмельницької, Рівненської та Київської областей. Загалом майже 200 учасників. Змагання відбуваються в 2 дисциплінах – це туль і спаринг. Обидві індивідуальні, як спарингу дозволені удари руками і ногами вище пояса. Ну, саме правила зроблені для того, щоб зберегти життя і здоров'я спортсменів. Відповідно, використовується та техніка, яка найменш травматична. Тобто заборонені удари в спину, заборонені удари нижче пояса, заборонені удари ліктями, колінами, головою і решта. Перед початком боїв юні спортсмени похизувалися своїми досягненнями у попередніх змаганнях. Розповіли, чому вподобали саме тхеквондо. Скільки ти років займаєшся, скільки часу займаєшся вже тхеквондо? 3,5. І чим тобі подобається цей вид спорту? Там на спарингах дуже кльово. Вигравав, завойовував якісь призові місця? Так, 3-е, 2-е і 1-е. Хмельницьку, в Тернополі, в Вінниці, Івано-Франківську і в Чернівцях. Мені подобається тим, що тут є друзі, можна тут спарингувати і багато чого можна навчитися. Я був чемпіон, я зараз був в Івано-Франківську, в Чернівцях, тут і в Вінниці. А хто є твоїм кумиром в тхеквондо, спортсмені відомо? У мене є кумир Ян Хо, він заснував тхеквондо. Мені ногами легше бити, ноги довші. Я вирішив зайнятися тхеквондо через те, що мені воно просто подобається. Сила волі, послушність чи чесність. За результатами змагань абсолютну перемогу і перше призове місце здобули львів'яни. Тернополяни були другими, а івано-франківці зайняли 3-ю позицію. Переможці отримали медалі, грамоти та спортивні звання. Не залишилися без подарунків і гості, які повезли додому пам'ятні кубки від Тернопільської обласної федерації тхеквондо. У мене все на сьогодні. Щасти вам в усіх ваших добрих починаннях. До зустрічі в ефірі.